Вітаємо! Інформатор Київ прийшов до стін Київської мерії, аби приєднатися до всеукраїнської акції і написати диктант національної єдності. Тут уже зібралися державні чиновники, викладачі, студенти та всі охочі, хто буде його писати. Писати не важко, атмосфера нормальна, створили дуже класну атмосферу, підготували нас, так сказати, морально. А в минулому році ви писали? Чи ви... Писав. Як в минулому році було? Трошки важче, чим нинішній, так. Держслужбовці маємо правила українського правопису нового, володіти ними. Ну і так трошки вслухувалися, але автор Олександр Авраменко диктанту дуже позитивне враження і гарний голос, такий чоловічий баритон, тому гарний настрій. Ні, перший раз пишемо. Будете на перевірку? Так, уже направили. Особливих труднощів не виникло. Прекрасний диктант, інформативний, патріотичний. Да, він мені дуже сподобався, тому що він нас єднає з минувшиною сьогодення. Прекрасно продиктовано, дуже чітко. Тому треба слухати уважно і писати.